Mám dobre znajomou novinu, takže, dobre. Odžišne, vitaju vás, vaše blížstvo na našej amerikanskej Sofii. I duži ďakujem vám i vladici, що присвятили трошки часу для нас. На жаль, як ви знаєте, нашого президента нема, але вам Аскольд, не Аскольд, а пан Кіпа дещо докладніше розповість. Я поетичним талантом не грішу, як у нас звичайно кажуть. Але прийшла на мене муза, і мені приємно, що вашим молодечим підходом і енергійним наставленням як патріарх наша українська католицька церква почала процвітати, так як Божий кущ. На тому кущі невеличка цвітка, яка теж більше процвітає, а це на вашому патріаршому кущі, це наша Софія. Але ваше блаженство долучилися до нашого успіху, бо ви посвятили почин нашого розвитку нашого центру студій і музею Йосифа, якого ми зараз побачимо, в американській Софії дня 12 листопада 2011 року, 4 роки і 2 дні. Дивлячись на календар, я прийшов до виступу, що ви до вас, ваше блаженство, замало приїжджаєте. Сьогодні ми хотіли би вам показати деякі наші більші чи менші досяги, і вони щирі, вони з дійсного посвятою, і хоча вони часом не такі добрі, як ми би хотіли, щоб це було. Ми все ж таки сподіваємо, що ви будете задоволені. При маленькій перетежі ми вам хочемо більше оповісти те, що докладніше про Софію. Вітаємо вас і владику. Дозволити, я теж хочу два слова вдячності скласти в своєму імені, як спадкоємець великої справи патріарха Йосифа. Хочу теж в імені блаженнішого Любомира вам переказати сердечні вітання. Я, виїжджаючи сюди, я спеціально заїхав до нього, до Княжич. Ми мали таку ширшу бесіду, зокрема про американську Святу Софію. Він дав мені такі настанови, що я маю вам говорити. Але перш за все приношу вам так само від нього великі вітання, бо справді ми розуміємо, яку роль відіграла свого часу Свята Софія. І я переконаний, що сьогодні Свята Софія не тільки у Римі, але так само і на поселеннях, зокрема в Сполучених Штатах, вона повинна пережити нове відродження. І я в то вірю. Хочу вам справді скласти вдячність за усі добрі справи, які ви робите. Вдячність за те, що справді між нашими різними гілками нашої церковної такої справи є добра співпраця. Хочу вам побажати Божого благословення усім членам товариства Святої Софії, не лише тут присутнім, а зі свого боку я обіцяю, що справді буду вашим не просто добрим партнером, але буду готовий завжди співпрацювати для всякого доброго діла для нашої церкви. Мені вже закидають, знаєте, що я забагато їжджу. Свого часу нунці так мені помахав пальцем, каже, не тільки єпископ має резидувати у своєму осідку, а теж і глава церкви. А ми кажемо, що замало. Так, але я справді дуже хочу бути з нашими людьми. Бо то якраз саме отакі зустрічі вони будують. Вони якось там згуртовують, зокрема в такий дуже непростий час. І для церкви нашої, і нашої української держави. Отож, Боже вам благословення і сердечна вдячність. Дуже дякую. Дякуємо.